Верховий будинок з газобетону з холодним горищем. На монолітному поясі лежить маурлат. На маурлат опирається кроква і потолочні балки. Схема покрівлі має трикутну форму. Як утеплити даний вузол? Ми повертаємось до нашого чистого листочка. Маємо маурлат. Маємо спирання крокви. І маємо спирання нашої балки. Ну, так? Все вірно. Тепер дивіться. Принципово, ми коли формуємо з вами утеплення, ми повинні виконати два принципових питання, виконати дві умови. Це теплий контур не може розриватися. І друге, коли горище, нам потрібно дати повітря для того, щоб вентилювати оце горище. Тому виходить так, що йде наш утеплювач. А утеплювач який? У вас чисто газоблок, утеплювача нема. Так, зрозуміло. Утеплювача нема. Окей, йдемо далі. Значить, утеплювач встановлюється ось сюди. Ось. Потім утеплювач нашого горища йде між балок, і додатково перехресне утеплення йде обов'язково знизу, як перехресне, або зверху. Тут ви вже вибираєте, як вам буде ліпше. Але коли ви балка лежить на маурлаті, так, то краще вам перехресне утеплення робити вниз. Ви тоді перекриваєте оцей стик, бачите? Ось. Та там, де є маурлат, ось, коли перехресне внизу. А якщо ви будете робити перехресне утеплення зверху, ось тут, у вас оцей весь маурлат, він відкритий. І тоді питання, як його закрити. І тут виходить так, що або ви ставите, наприклад, газоблок, якщо є там для нього місце. Ось. Або ви робите, наприклад, ну, мінеральна вата, вона не найкращий варіант, тому що вона може накопичувати вологу. Тому зазвичай ось тут ставиться додатковий газоблок утеплювач, але зверніть увагу, от я невірно зараз намалював, зверніть увагу на те, хлопці, що коли ви ставите газоблок, між газоблоком і деревом обов'язково залишаєте десь 10 мм технологічного зазору, тому що дерево, воно від вологи буде грати. І якщо ви газоблок дуже плотно прижмете до дерева, то ось тут згодом може тріщина з'явитися при оздоблюванні. Не забувайте про це. Оцей зазор обов'язково 10 мм. Якщо ви робите проект, звертайте на це увагу обов'язково. А от ззовні тут же краще, тому що ви можете використати мінеральну вату великої щільності. Та, котра використовується для мокрого фасаду. Вона дуже гарно з'єднується вже з газоблоком, і ви її можете також на клей-пену зафіксувати до маурлату. Приклеїти, тому що мінвата вона м'ягенька, вона така з деревом грається, ось вона така трошки в нас дівчинка. Потім сітка, все це шпаклюється, ось і все. І якщо підшивка відкрита, то це от весь вузол. А повітря нам обов'язково треба зробити так, щоб ось тут ми залишили місце для проходу повітря, тому що тут вже буде лежатиме. Блін, це що таке? Ну, згинь чисто, ну щось таке. Ось тут буде, зверху буде лежати мембрана і гуляти, і повітряний прошарок над мембраною. А для того, щоб повітря заходило в горище, то ось тут воно заходить. Тому тут ми залишаємо з вами місце. І для того, щоб вузол був тепліше, оцю балку можемо отак от підрубити. Бачите?
Ось так. І тоді буде більше місця отут для мінеральної вати в цьому місці. Зрозуміло? Гаразд. Ну, тому я і кажу, що тут нічого такого страшного нема взагалі-то. Ну. І, опять же, підшивка може формуватися ось так. Ми підходимо, повітря заходить крізь щілини там або через решітки вентиляційні, і потім вже поступає на горище. Ну, на жаль, резинка тут не може працювати локально, вона старає просто шар повністю, я не можу підкоригувати, але принципово, я сподіваюся, ви зрозуміли. Так, є. Ну і потім, якщо перехресне утеплення ось тут внизу, то тут взагалі там зовсім маленький такий шматочок залишається у нас з вами.